Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Французький художник та скульптор, один із засновників кубізму Жорж Брак, сказав якось: «У мистецтві існує лише одна цінна річ, його неможливо пояснити. Тож не будемо навіть робити спроб щось пояснювати, але намагатимемося цікаво розповісти і показати про те, що відбувалося на культурному просторі Запоріжжя останнього тижня». А із гостем нашої сьогоднішньої програми Володимиром Артем'євим поговоримо про те, що ж таке з нинішній запорізький шоу-бізнес і як у нього потрапити. Тож, поїхали! Всесвітньо відомий гітарист-віртуоз Естес Тоне зробив собі по-справжньому дорогоцінний подарунок на день народження – концерт у рідному місті Запоріжжі. Ну, а наступного дня Естес Станіслав запросив на автограф-сесію учнів місцевих музичних шкіл. Про що спілкувалися юні музиканти із легендою інструментальної музики, дізнавалися наші кореспонденти. До Запоріжжя в рамках туру завітав всесвітньо відомий гітарист Естес Тоне. У свій 44-й день народження він дав концерт у рідному місті, а наступного дня зустрівся із прихильниками. Естес – сценічне ім'я музиканта, справжнє – Станіслав. У Запоріжжі він прожив перші 15 років свого життя. Тут закінчив музичну школу. А у 90-х разом із родиною переїхав до Ізраїлю, покинувши гру на гітарі на 10 років. За словами виконавця, музика повернулась до нього, відкривши новий період у житті та нові сенси. Він почав подорожувати світом, виступав як вуличний музикант у Нью-Йорку, а згодом у інших містах США. Естес грає у власному стилі, похідному від фламенко та ромської музики. А ось щодо сценічного образу, одягу та зачіски, розповідає, що не замислюється зовсім. Якщо аналізувати все це, вау, тоді ж не буде часу ні на що. Це просто ось так сталося. Я у якийсь момент перестав стригтися. Але це так само, як і гітара. З'явилась гітара у житті, значить це був мій шлях. Ось те, що є, так очевидно замовив. Філософськими роздумами про музику та різні аспекти життя Естес Тоне поділився з прихильниками. Організатор зустрічі, керівник клубу «Барабанза» Денис Васильєв заздалегідь зібрав запитання від бажаючих. Левова частка питань, які нам надійшли, звучить дуже цікаво. Чи подобалось тобі у школі сольфеджіо? Звісно, ні. Але я, як і усі, намагався бути хорошим хлопчиком. Ну, якби я зараз повернувся у той момент, я б все одно через усе це пройшов, але із більшою уважністю. І взяв би дійсно те, що мені б знадобилось. А ось цей опір чомусь, що не подобається, насправді затьмарює фокус, затьмарює увагу, затьмарює взагалі бажання зрозуміти, що там, про що там говориться. Поради маестро уважно слухали юні гітаристи з музичної школи номер 3, які завітали на зустріч. Не лише слухали, а й згодом продемонстрували власні вміння. З творчістю Естеса я познайомився років 5 тому. Я бачив його багато разів на Ютубі, дивився його концерти, намагався імпровізувати. Ну, як усі хлопчаки, які займаються музикою. А от зараз дуже цікава зустріч була. Я дізнався багато нового, багато філософського. Буду намагатися обмірковувати все, що сказано було. Востаннє Естес Тоне був у рідному місті 9 років тому. Коли приїде наступного разу, сказати не може. Але тепер матиме у себе маленьку частинку Запоріжжя. Денис Васильєв презентував Естесу автентичний інструмент – козацьку дримбу. А ще музиканти подарували один одному і глядачам виступ-імпровізацію.
Сьогодні в гості до «Рефрену» завітав керівник студії «Юність», організатор численних молодіжних фестивалів, людина, яка виховала безліч відомих українських артистів, Альоша, дядя Вадя із гурту «Мозги», гурт «Соджер», заслужений працівник культури України Володимир Євгенович Артем'єв. Вітаю вас, Володимир Євгенович. Добрий день. Доброго дня. Нарешті ви до нас потрапили. Скільки безліч разів ми вас запрошували, у вас завжди фестивалі, журі, робота. Ну і це дуже класно, мені здається. Хотів назвати вас продюсером, але у одному із ваших інтерв'ю прочитав, що продюсером ви себе не вважаєте, ні? От як ви саме себе позиціонуєте і в чому різниця між продюсером і от як ви себе вважаєте? Ну, я себе акумулюю просто як организатора новых креативных идей и воплощения их в жизнь. Это самое главное. А чтобы быть продюсером, ну, продюсер – это совершенно другая профессия, совершенно другое понимание. Это уже работа на очень высоком профессиональном уровне. Поэтому говорить, что я продюсер, это немножко странно будет. Ну, але ж стільки зірок, стільки виконавців ви виховали, випликали, які по всій Україні зараз працюють. І ким вони вас вважають? Ну, не тільки по Україні, але по всьому світу. Є воспитанники, які вже живуть, працюють і себе дуже добре відчувають в сфері музикального мистецтва. Тому главное здесь именно так называемая чуйка, вот именно почувствовать, что в этом таланте закладывается тот артист, который будет нравиться зрителю. Это же самое главное, что он будет ему нести то главное в искусстве, что он всегда будет говорить: «Я вас люблю, уважаемые зрители, и хочу вам сказать то, что у меня на душе. Спеть песню, сработать как артисту – это самое главное. И здесь готовых рецептов абсолютно нету. Есть артист, который очень долго идет к своей цели. Есть артист, который выстреливает сразу. Но здесь бывает, что артист, который выстреливает сразу, он в какой-то момент теряет чувство своего предназначения, и силу жизненных ситуаций просто пропадает с горизонта. А есть артисты, которые очень долго идут к цели, не умаляя их таланта, потому что можно быть очень талантливым, но очень долго идти к своим выразителям, ценностям, которые он может подарить зрителю. А от ви самі професійні музиканти, от як так сталося, що музикант із Баку раптом став у Запоріжжі займатися із творчою молоддю? Ну, я завжди займався творчеством з молодими. Іменно в 14, 13, 15 лет закладывается основа всей жизни и человека. И здесь надо действительно, если человек пришел и хочет себя проявить, то ему надо уделить максимум усилий. Не обязательно, у него могут быть творческие способности от природы. Более одаренный даже не хочет стать артистом, он скажет: я не хочу стать артистом, я хочу стать просто обыкновенным юристом. И таких примеров много, понимаете? Я хочу быть хорошим инженером. Да, но в свободное от работы время – это мой досуг. Это я как бы свою изливаю творческую душу именно в том инструменте или в том исполнении, которое мне нравится. Это самое главное. На досуге тоже надо что-то иметь такое креативное, чтобы действительно нравилось слушателям. А там уже как жизнь повернется.
От ви засновник і керівник студії «Юність». Назвати цю студію гуртком вокальним просто язик не повертається. От що це таке і яку функцію зараз ви там виконуєте? Ну, цей творчий проєкт, йому вже 40 років. Тому стільки наработок, стільки інтересних моментів, які я можу и сейчас воплощаю в жизнь, и всегда все, кто меня окружает, я с ними не работаю как руководитель и как Карабас-Барабас с ними обращаюсь, а именно ищу и в них то зерно, которое действительно максимально раскроет его как творческую личность. Это очень, это самое важное. Именно найти, потому что, приходя в студию, много у участника, именно когда он приходит, у него нету многих навыков. И здесь надо очень скрупулезно с ним работать, чтобы последовательно говорить, вот это сделай, вот это сделай, вот это сделай, вот это сделай, потому что сразу на него навалить всю ту тему, которую надо решить, чтобы он стал артистом, но это будет неинтересно. Ни мне, ни тому творческому человеку, который будет говорить, это так много, я уже потерялся, я уже не знаю, что мне делать дальше. А потрапити до вас може будь-яка дитина, чи ви проводите якийсь суворий відбір і от одразу помічаєте потенційну зірку? Ну, в принципе, уже за столько лет, конечно, уже смотришь на абитуриента, который уже приходит и хочет прийти в студию. Обязательно со всех сторон я его прослушаю с ним, обязательно с ним беседую. И беседую не один раз. Ви обираєте лише тих, в кому бачите, от цей точно є перспектива, чи може прийти будь-хто із... Не приходять всі, хто желає прийти. Здесь ж є желання, а є талант, но нету желання, і що тепер? Он не прийде. А в якому віці ви, от ви рекомендуєте починати, от звертатися до вас? Ну, обычно говорят, сегодня надо уже заниматься с 3 лет. Ну, для меня с 3 лет это довольно-таки такой возраст еще очень интересный. Они через 5 минут уже занимаются тем, чем они хотят. А уже осознанно начинается проявление, это где-то 13, вот, 14, 15, ну и дальше. Здесь уже как раз нормальный подростковый возраст. Здесь уже есть элемент внутреннего максимализма. И здесь много, конечно, и психологических барьеров приходится преодолевать. Потому что человек уже подросток, становится уже, думает о взрослой жизни, что ему надо делать в этой взрослой жизни, уже сам за себя начинает отвечать. От вас називають хрещеним батьком запорізького шоу-бізнесу. От як хрещений батько, скажіть, шоу-бізнес у Запоріжжі, він існує? Він є? Ну, звісно, существує. А як же? Шоу-бізнес – це коли робиться дуже багато акцій, в яких участвують артисти, і це нормальне явление. Проявлення шоу-бізнесу як продукта. У нас тоже делается продукт для шоу-бизнеса. Можно жить в городе Запорожье, а гастролировать по всему миру. И много примеров есть. Это не обязательно сегодня жить где-то, ну, в мегаполисах. Понятно, в мегаполисах еще попробуй поживи, потому что, во-первых, только ты начинаешь творческий путь, и у тебя должны быть какие-то ресурсы. Поэтому там можно просто потеряться. А сегодня элементарно. Есть YouTube, и тебя сразу все увидят, и тебе скажут, да, нам нравится этот продукт, мы его покупаем. Все, вот вам шоу-бизнес весь.
От на концерті ювілейному, який був 2 роки тому, ваш так. ювілейний концерт, там зібрались повний зал ваших вихованців, ваші вихованці-зірки виступали на сцені, а от коли вони приїжджають до Запоріжжя, ну, наприклад, із концертами, або просто в гості телефонують вам, зустрічайтеся? Вони телефонують і запрошують. Зараз була Альоша, запрошувала. Дядя Вадя був, теж запрошував. От потрапити у всеукраїнський шоу-бізнес можна 2 шляхами, завдяки грошам, або якщо тобі вдасться десь заявити про себе і потрапити на очі людям, яким потрібно. І от для здійснення цього другого сценарію ви займаєтесь фестивальною роботою, у якій діти, молодь із різних куточків області можуть себе показати. Розкажіть, які з ваших фестивалів, які зараз працюють, що зараз існує, куди можна потрапити, у який фестиваль? Ну, найголовніший фестиваль – це «Зоряпад», якому вже около 30 років. Поэтому он областной и выполняет свою задачу, чтобы с самого даже дальнего села нашей области найти талант и раскрыть его, и как бы его потом уже да, в дальнейшем он уже знает, что ему надо делать, уже объяснять не надо. Тем более, что мы всегда открыты к этим участникам, и чем больше их, тем лучше нам. Почему? Потому что это творческий потенциал в сельской местности. Вы же понимаете, надо сделать концерт. Что? Опять ищи таланты. Вот. Они там находятся, а потом их руководители начинают с ними работать. Мы уже потом подхватываем их. И все. И они входят в эту ротацию. И поколение новое, поколение новое, поколение новое, поколение новое. К сожалению, в сельской местности закончили 11 класс, и творческие единицы уходят и дарят уже свое искусство в других регионах и других странах. Ну, это хорошо. Почему? Потому что они уже прошли какой-то этап творческий. А ви слідкуєте за долею лауреатів фестивалів? Чи ну, помічаєте успіхи їх у подальшому? Про когось відомо вам з тих, хто вже... Так, звісно. Діло в тому, що на сьогоднішній день на всеукраїнському рівні у нас дуже хороші такі творчі проєкти, як «Голос країни», і «Х-фактор», і багато інших проєктів, в яких дуже активно наш регіон участвує. І не хуже других на хорошем нормальном уровне. Это говорит о том, что Запорожский регион очень хороший потенциал творческий имеет, и это самое важное. От я, до речі, про це і хотів вас запитати. Фестивалі «Зоряпад», «Заграйфест», який ви організовуєте, це у класичному розумінні фестиваль, тобто із відбірковими турами, із дипломами, журі, гала-концертом. Але от є такі великі всеукраїнські телевізійні проєкти, талант-шоу, на які можуть потрапити діти, молодь. Чи здатен нині формат фестивалю такого класичного конкурувати із такими великими телевізійними шоу? І чи взагалі це порівняні речі, чи вони займають різні ніші? Це абсолютно різні ніші. Діло в тому, що в проєкт, коли вони попадають і їх вже там відбрали, там совершенно другий учебно-творчий процес проходить. А фестивалі самі, они важны для чего? Потому что это сцена. Это сцена, это зритель. И здесь уже проявление своей творческой способности более свободное. Почему? Потому что, когда начинаются телевизионные версии, там и дубли, еще раз дубли. И так просто там... Это настолько ты психологически должен быть настроен на проект, настолько у тебя должен хороший творческий багаж быть. Це не так просто. Тобто цю фестивальну сходинку ви не рекомендуєте проскакувати, ні?
Нет, фестивальная ступень ни в коем случае. Здесь очень много есть интересных фактов. Когда ты уже на сцене, ты уже ощущаешь себя комфортно. Потому что, ну, первый концерт у тебя творческий мандраж, а потом второй, а после 10-го концерта ты уже себя чувствуешь, о, я себя очень прекрасно ощущаю как артист. Ну, і на завершення нашої розмови, як хрещений батько запорізького шоу-бізнесу, дайте кілька порад, як стати зіркою жителю маленького містечка, села, людині, яка точно знає, що за нею не стоять великі гроші. Головне артисту не розчаровуватися в собі, якщо ти где-то просто неудачно виступив. Если где-то тебя просто неправильно жюри оценило. Главное – это опыт, еще раз опыт и еще раз опыт. Опыт вместе с талантом всегда преодолеет все трудности, и зритель всегда увидит артиста, который действительно несет креатив на сегодняшний день. И он очень модный сегодня. Это самое главное. Дуже вам дякую за розмову. Вам теж дякую. Було дуже цікаво. Дякую. Ну, а наших глядачів чекає іще дещо цікаве. Серед музичних інструментів української давнини існує багато забутих широким загалом речей. У рубриці «Інструменти з історією» Денис Васильєв, директор Музею музичних інструментів, розкаже саме про такий. Тож, давайте дізнаємося, що ж таке кавал. Вітаю вас. Мене звати Денис Васильєв, я директор Музею історії музичних інструментів. І сьогодні ми поговоримо про такий музичний інструмент, як кавал. Це дуже поширений музичний інструмент, виготовляється з деревини, має 5 або 6 отворів і має такий дуже мелодійний характер. Коли ви почуєте кавал, то ви зрозумієте, що це грає саме він. Зараз я вам його продемонструю. Чому саме кавал, чому він став такий традиційний, такий популярний? Це дуже простий у виготовленні музичний інструмент. А для того, щоб навчитися грати, ну, вам потрібно декілька годин і сама флейта. Тому, коли ви будете розмірковувати, чи грати, чи не грати, то я вам одразу раджу не роздумувати, не розмірковувати, а вивчати цей інструмент, робити його і починати грати. Кавал буває іншої моделі. Він може бути і у сучасній формі, тобто виготовлений з пластику, і також файно грати. Такий кавал, він є дуже колоритним і використовується в багатьох музичних фольклорних композиціях, у гуртах. Я бажаю вам, щоб цей інструмент як можна частіше звучав у вашому репертуарі. Зараз ще вам заграю такий кавал, така флейта
зветься Ней, і це зроблено з звичайного шлангу, і це майже, можна сказати, по-справжньому народний музичний інструмент. Ну і на цьому у нас все. Рефрен прощається і з вами до наступного тижня. Па-па!